Волонтерський рух, як колись на фронті, знову на передовій боротьби тепер з коронавірусом. Поки хтось тихцем краде і продає маски та втікає від карантину, щоб заражати інших, небайдужі українці об'єднуються, аби полегшити життя тим, хто на передовій війни з вірусом і тим, кому він найбільше загрожує. Розносять стареньким продукти, щоб вони зайве не виходили з дому, ремонтуються автомобілі медикам, безкоштовно їх довозять на роботу та розселяють у готелі. Три історії про те, як люди об'єдналися, щоб врятувати від біди інших. Далі в сюжеті Ольги Читайло. Таня, ну, те, що передає, як до кого ти йдеш? До пані Галини. Продукти, які волонтерка Тетяна понесе пенсіонерці, придбала і залишила в магазині жителька селища Немішаєве. Вона каже, ну, хто його знає, ніхто з нас не застрахований від самотньої старості. Маленька краничка на час карантину стала одним із центрів допомоги для літніх у селищі. Все почалося із допису власниці магазину у Фейсбук. Щоб літні люди залишалися вдома, запропонували односельчанам приносити їм хліб. Біля вашого будинку, біля вашої квартири може жити бабуся якась самотня, в якої немає ні внуків, ні дітей, вона живе сама. Прийдіть, візьміть хліб безкоштовно і занесіть. Безкоштовний хліб від пекарні, з якою співпрацює магазин, а волонтером може стати кожен. Пані Галину. Тетяна продукти розносить, щойно трапляється хвилина. Дай Бог вам здоров'я. Для бабусі Галини допомога важлива, адже з хати вона майже не виходить. Вийти за калітку далеко не можу я. І з ногами погано. Завтра будемо активно працювати. А це вже Київ, міні-готель. Диспетчер швидкої Марина та санітарка Олена Іванівна вже кілька днів сусідки. Це наша кімната. У кімнаті поруч щойно оселилася фельдшерка Тетяна. Валізу я встигла розібрати, розвісила речі. Їхня робота – врятувати нас. Ми як перша ланка, передова, до кого звертаються люди. Одягаємо захисні костюми, маски і робимо свою роботу. Однак ці медики з початком карантину могли і не доїхати на роботу, адже живуть за містом, якби їх безкоштовно не прийняла до себе мережа міні-готелів. Задумались над тим, як же будуть нас спасати і допомагати нам медики, якщо вони не зможуть добратися на роботу. На сьогоднішній день у нас заселено 21 медик. Большое їм спасибо, що є такі люди. Володимир привіз на техобслуговування швидку. У мене вже проїзд машини 3 тисячі пройшла. Такий ремонт коштує близько 1000 гривень, але на цьому СТО швидку полагодили безкоштовно. Ще й оплатили всі витратні матеріали. Тут під час епідемії теж допомагають медикам. В зв'язку з тим, що зараз складна обстановка дійсно у нас в Україні, питання став так, що якщо не ми, то хто? За 3 дні вже полагодили 12 машин і черга прописана на кілька днів наперед. Чекають нових постояльців і у мережі міні-готелів приймати медиків будуть до 24 квітня. Тим часом в магазин у Немішаєвому благодійники вже приносять не лише продукти, а й маски. А власник пекарні надихнувся ідеєю, і тепер хліб стареньким носять і в його селі. Це наші батьки, це наші сусіди. Але якщо ми допоможемо рятувати хоч одне життя, ми недаремно боремося, почали цю справу. Ольга Читайло, Сергій Сілін, Євген Задоя та Максим Костенко. Факти ICTV.